розслідуємо зникнення. Одні недавні, інші сталися кілька років тому. Почерк дуже тривожний. Я перейшла з відділу розшуку. Я Харі Холле. Ми вивчали ваші справи в академії. І досі не забули? Та ні, ви там справжня легенда. Я не можу і далі тебе прикривати. Немає значення, хто ти. Розказуй. Гадаю, що вбивцю до дії спонукає снігопад. Але кому він лишає сніговиків? Зліпити сніговика, порізати все на шматочки. Це дії дитини, яка прагне порядку. Зникла ще одна жінка. Щойно надійшов дзвінок. Нам повідомили, що зникла жінка. Яка жінка? Сильвія Отерсон. Я Сильвія Отерсон. Нащо комусь казати, що ви зникли? Поліцейський, я для тебе сніговика зробив. Він повідомив про її зникнення, а потім убив її. Це мусить лишитися в таємниці. Це самогубство, ясно як день. Він точно був сам. Де Катріна? Ось що я отримав. Це для тебе. Це особисте. Він постійно стежив за нами. Для нього це гра. Ти міг їх урятувати. Я дав тобі абсолютно всі підказки.